Мені кажуть про те, що знову з'явилася з нами на зв'язку Наталія Іщенко, редакторка порталу «Балканський оглядач». Пані Наталія, добрий день, чи чуєте нас? Чую, добрий день. Добрий день. Ну, бачите, можуть бути проблеми зі зв'язком, плюс ми в прямому ефірі, тож ми, я тут постійно одне і те саме повторюю, ми до такого звикли. Тож, якщо говорити про найважчу ніч президента Сербії Вучича, чи можемо ми зараз зрозуміти, як вона пройшла і що буде далі? Можна сказати однозначно, що катастрофи чи чогось він там чекав не сталося. Ніч пройшла більш-менш стабільно. Серби стоять на барикадах, а албанці закликають ці барикади прибрати. І міжнародна спільнота закликає обидві сторони до діалогу і спокою. Добре, а от ці барикади, які з'явилися, чого хочуть етнічні серби в Косові, проти чого вони протестують, чи чому вони перекривають дороги? Вони перекривають дороги, тому що вони побоюються, що керівництво Косова веде до півночі республіки спецпризначенців, тобто сили безпеки Косова, щоб взяти під фактичний контроль цю територію. Насправді ця територія, це північні райони Косова, не контролюється в повній мірі Приштиною, і якраз ввід таких сил означав би, що контроль встановлено вже не тільки юридичний з точки зору Приштини, а й фактичний. Звісно, місцеві серби цього не хочуть. Добре, а от як вони собі тоді уявляють, якщо вони є частиною іншої країни, то як може влада цієї країни не контролювати свої власні території? Яка там логіка? Логіка проста, вони вважають, тобто косовські серби вважають себе частиною Сербії, і тому, звісно, вони вважають, що влада Косова – це влада буквально автономної частини Сербії, і вона не має права тут розпоряджатися, не узгоджуючи свої дії з Білградом. Це така трохи шизофренічна логіка. Приштина вважає, що ця територія північ Косово – це частина Незалежної Республіки Косово, тоді як косовські серби і офіційний Белград вважають, що це частина Сербії, як північні частини Косова, так і все Косово. І в такій реальності двоповерхово, я навіть не знаю, різність двох частин, вони і живуть. І тому, відповідно, логіка косовських сербів, вони захищають свою територію, не хочуть, щоб влада невизнаної ними Республіки Косово вводила свої сили безпеки, які вони теж не визнають. Ну от, а щодо Олександра Вучича, президента Сербії, він серед іншого звертався до НАТО щодо того, щоб ввести сербські війська, я так розумію, на північ Косова, і навіть звертався по такий дозвіл. З іншого боку, ми розуміємо, що НАТО допомагає саме Косову. То якою є позиція НАТО щодо цього конфлікту? НАТО, згідно з резолюції Ради безпеки ООН, яка ухвалена була ще 99-му році, НАТО має свої миротворчі сили в регіоні в Косові, і вони мають забезпечувати мир. Тобто вони насправді, згідно з цією резолюцією, не мають захищати Косово чи захищати там сербів. Вони мають захищати саме мир і протидіяти будь-якому загостренню. А що стосується цього дозволу, то Вучич багато разів вже про нього сказав, але офіційно цей запит на дозвіл сербських військ офіційно ще не був поданий. А коли вони нарешті його подадуть, якраз вони і збираються спиратися саме на цю резолюцію 99-го року. Але фактично це буде означати, що Сербія відмовляється від перемир'я, тому що оця резолюція 99-го року, на підставі якої якраз і діють миротворчі сили НАТО, вони там присутні, тому що Белград тоді погодився вивести свої війська. Замість цих військ зайшли миротворці НАТО.
Тобто, якщо Сербія вимагає, щоб зайшли її війська, то з одного боку Вучич так лагідно, скажімо так, коментує НАТО і KFOR, це сили НАТО в Косово, каже, що їх треба поважати, а з іншого боку той факт, що він каже про те, що вони хочуть повернути свої силові структури до Косова, це означає взагалі відмотування ситуації до стану, ну, війни. І, ну, я думаю, що він це розуміє, і тому він про це каже, про ці дозволи, про ці ведення військ, але на практиці поки що він нічого цього не зробив. Ну, ми також пам'ятаємо, що одне з таких загострень, воно було 31 липня, ну, наприкінці липня, там йшлося про те, що влада Косова вимагала від сербів перереєстровувати їхні автомобільні права. Також пам'ятаємо, що тоді, на щастя, ніякого збройного конфлікту не виникло. Перенесли прийняття цього рішення на місяць. А що відбулося через місяць після того? Відбулося знов перенесення, тобто Приштина, це влада Косово, вимагала, щоб всі серби, які живуть в Косово, мали все ж таки не автомобільні номери, які видані державою Сербія для цих регіонів, саме косовських, а все ж таки, щоб у них були номери, які видає влада Косова, власне, для машин, які зареєстровані на території Косова. І це була суперечка ніби формальна, якась про машини, про номери, ні. Це була якраз суперечка, чия ця територія Республіки Сербія чи Незалежної Республіки Косово. І тоді остаточне рішення щодо перереєстрації номерів відклали. Потім було нове загострення, пов'язане з достроковими виборами, з бойкотом там місцевих сербів, вони вийшли з місцевих органів влади, Приштина оголосила нові вибори, вони теж спричинили напруження, ці вибори теж відклали, причому на наступний рік. Тобто наразі немає якихось рішень Приштини, влади Косово, які викликають протидію у косовських сербів чи Белграда. Тобто якихось рішень, які Косово має перенести чи відмінити, їх немає. І тому зараз я навіть не знаю, як пояснюють сербська влада і косовські серби, і міжнародна спільнота, чому вони зараз йдуть на ескалацію. Тому що нібито ніяких приводів для цієї ескалації, яка зараз немає. Ну, причина є, звичайно, це територіальний спір, але приводу немає, але бачите, тим не менше, ескалація відбувається. Ну, от дійсно, ми розуміємо, в чому, ну, як це сказати, корені цієї суперечки. Також, ну, ми ж розуміємо, що потенційний цей конфлікт – це велика небезпека для Європейського Союзу. Я бачив таку аналітику щодо того, що от, ну, те, що ще було у липні, в кінці липня, це такий тривожний дзвінок для ЄС. А що з боку ЄС? Чи розуміють, наскільки великою є загроза? Ну і, в принципі, наскільки великою є загроза? Ви знаєте, я сьогодні, якраз готуючись до ефіру, подивилася останні новини, і одну новину, ви знаєте, я перевірила в кількох джерелах. Я не повірила своїм очам, тому що Жозеп Борель, ви знаєте, це керівник європейської дипломатії, він закликав сторони, тобто Білград і Прищину, утриматися від просування ситуації, від нагнітання ситуації, яка веде до, вже загрожує вуличними боями. Розумієте, він офіційно вже попереджає, що ситуація вже на межі збройного конфлікту. Ну, ви знаєте, що європейці завжди якось дуже толерантно щось обурюються, а тут вже Борель каже, що ось перед нами вже реальність вуличних боїв. І це він сказав сьогодні. Тобто європейці розуміють, що там відбувається, і ми маємо взагалі зрозуміти з його слів, що ситуація вкрай просто небезпечна, вкрай небезпечна. Вона не була такою, напевно, з 99-го року. Ну і ми пам'ятаємо, що коли йшлося про липень, були повідомлення про те, що там за декілька днів до того, коли мало вступити в дію оце рішення щодо перереєстрації
автомобільних прав, так, автомобільних номерів в Косово, що туди приїхали представники спецслужб російських, приїхали туди представники військової сфери російської. От зараз, що ми розуміємо про присутність росіян в Сербії, про їхній вплив? Тоді, да, дійсно, це були такі дуже дивні якісь речі відбувалися, що російські представники, офіційні особи разом з керівниками силових відомств Сербії об'їжджали сербські війська, сербські військові бази, які знаходяться на кордоні з Косово. Ну, тобто, це таке вже неприховане було втручання, але його вони не те, що не приховували, а навпаки демонстративно розкручували. Зараз ситуація трохи інша. Зараз росіяни демонстративно так не втручаються, але є одна деталь. Справа в тому, що буквально кілька днів тому на посаду керівника всіх розвідувальних, ну, таких от головного розвідувального органу Сербії було призначено людину, яку офіційно, ну, буквально майже офіційно вважають головним агентом Кремля в Сербії. Ця людина, яка постійно підтримує зв'язок з Міністерством оборони Російської Федерації, з ФСБ, навіть з Росгвардією. І оця людина очолює зараз головне розвідувальне управління Службу безпеки фактично Сербії. Тобто росіяни вирішили не світитися, але очевидно, коли така людина працює на такій посаді, вони мають і вплив, і вони мають абсолютно всі деталі того, що відбувається. Ну от, якщо говорити про Сербію, так, то ми бачимо, що вона займає саме проросійську позицію, там серед іншого, мені здається, 2 тижні чи 3 тижні тому президент Сербії Олександр Вучич говорив про те, що, ну, знаєте, ви ж бачите, зараз дії росіян на фронті в Україні, на фронтах українських, вони стали більш успішними. Ну, це все було на тлі того, що Збройні Сили України звільнювали чи вже звільнили Правобережну Херсонщину. На чому тримає, на які голці Росія тримає Сербію? Бо ми бачимо, наприклад, це з Угорщиною, там зрозуміло, там є і нафта, там є і газ, там є і атомна електроенергетика, а у Сербії що? До недавнього часу можна було казати, що там, звичайно ж, йде мова про газ, про нафту. Наразі залишилося тільки газ, який йде з Балканського потоку, тобто це турецький потік, потім він доходить до Сербії вже в вигляді Балканського потоку, тобто газ залишається. Але що стосується нафти, то якраз от буквально нещодавно російську нафту, цей потік перекрили, це зробила Хорватія в рамках нових обмежень Європейського Союзу щодо російської нафти. Просто всю фактично індустрію нафтову і мережу заправок в Сербії контролює одна компанія, яка є частиною «Газпрому», «Газпромнафта», і вона постачала через колишній югославський трубопровод нафту до Сербії. І Хорватія, він йшов з хорватського порту далі до сербських нафтопереробних заводів, і Хорватія цю трубу перекрила. Там був страшний скандал, Белград обзивав хорватів фашистами. Ну, це було страшне. Ну, нафти вже немає, фактично, російської, але залишаються дуже міцні зв'язки іншого типу. Я сказала, що, наприклад, оця силова, ну, силові структури, вони дуже взаємодіють. А між іншим, мало хто про це згадує, але Сербія є спостерігачем в парламентської асамблеї ОДКБ. І незважаючи на війну Росії проти України, Сербія не вийшла з цієї структури. Вона навіть після цих всіх масштабних агресивних актів Росії проти України, вони брали участь в деяких заходах ОДКБ. Ну, тобто цей зв'язок, він залишається. І насправді раніше чомусь Європейський Союз, до якого Сербія вступає зараз, да, ніколи не
не забороняв оцю співпрацю на військовому рівні. А ви кажете про Угорщину, так Угорщина ніколи такого собі не дозволяла. Ну, тобто Угорщина – член НАТО, там це однозначно, це особливий член НАТО, але це все ж таки ніякі і близько не якийсь спостерігач в ОДКБ. Тобто Сербія набагато все гірше, ніж Угорщина, і тільки буквально останні тижні Європейський Союз почав посилювати свій тиск на Сербію, щоб вона нарешті визначилася, вона проросійська, чи вона все ж таки хоче вступати до Європейського Союзу. Ну от саме про це і хотів вас запитати. Ми розуміємо, що тут Сербія має обирати так між двома полюсами, можливо, це також цивілізаційний вибір, так? З одного боку є Росія, дуже авторитарна, зараз буде ще далі і ще більше ставати країною-ізгоєм з економікою, яка буде точно падати, вона буде такою закритою, багато хто прогнозує те, що вона буде наближатися до Північної Кореї. Єдине, що це там скільки, я не знаю, скільки це Північних Корей. І з іншого боку є Європейський Союз, так, зі своїми цінностями, але також і вимогами, звісно ж, до того, яким чином, що має відбуватися в країні, щоб вона могла бути частиною Європейського Союзу. І ми пам'ятаємо, що Росія завжди намагалася з будь-якою країною з своєї орбіти так повпливати на цю країну таким чином, щоб нічого не було з Європейським Союзом. Можемо в якості прикладу привести те, з чого почалася Революція Гідності, так, угоду про асоціацію, яку відмовився підписати Янукович, тому що Путін йому це заборонив. Чи бачимо ми з боку Росії такі кроки щодо Сербії? Знаєте, що стосується балканських країн, то задум Росії, судячи всього, був більш, як би сказати, ізуїцьким, більш гібридним. Вони вважали, що якщо проросійських країн напхати до Європейського Союзу, то таким чином можна буде впливати на Європейський Союз. Тобто Росія ніколи не виступала проти того, щоб Сербія інтегрувалася до ЄС. Але при цьому було переконання, що Сербія буде максимально проросійською навіть в таких сферах, як військова, і в такому стані вона, тобто Сербія, зможе приєднатися до Європейського Союзу. І насправді, оце дивно взагалі звучить, якось навіть не віриться, але така європейська інтеграція Сербії тривала кілька років. Коли Сербія одночасно економічно інтегрується і політично навіть, політично-економічно інтегрується до Європейського Союзу, а геополітично і військовим чином інтегрується до Росії, ОДКБ і всіх цих євразійських структур. Там навіть Сербія ж є частиною цього євразійського економічного простору, щоб ви розуміли. ЄС закривав на це очі, це, я думаю, що аналітики будуть довго розбиратися, чому так сталося, але так сталося. Ви розумієте, Москва не виступала проти євроінтеграції Білграда, навпаки, вона в Москві вважала, що якщо проросійський Білград стане частиною Європейського Союзу, то таким чином вони будуть мати свого троянського коня в Європі. Ну, це ви дуже-дуже влучно сформулювали, що для Росії, мабуть, також важливо напхати якомога більше проросійських країн в Європейський Союз, і таким чином контролювати рішення ЄС. Хоча ми зараз побачили з Угорщиною, яка намагалася зробити все, що завгодно для того, щоб Україна не отримала допомогу в розмірі 18 мільярдів євро, все одно Євросоюз знайшов спосіб, щоб цю допомогу Україні надати, Я б хотіла додати дуже цікавий момент, що Угорщина тут теж внесла свою, як то кажуть, лепту, тому що зараз в Європейському Союзі починаються такі розбірки навколо постаті єврокомісара щодо прийняття нових членів. Він угорець.
Оревель-Варгелі, і якраз вважається, що саме його дія сприяла тому, що були споплюжені взагалі оці вимоги Європейського Союзу щодо дотримання європейських цінностей до країн-кандидатів. Тобто, запхання, як ми сказали, про російські налаштованих країн, до процесу долучалася якраз і Угорщина, і угорські єврокомісари. Така є підозра, і зараз Євросоюз з цим розбирається. Ну що ж, ми сподіваємося, що все-таки зможе Євросоюз розібратися, хто є їхніми внутрішніми та зовнішніми ворогами. Пані Наталії, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку була Наталія Іщенко, редакторка порталу «Балканський оглядач». Говорили про нове загострення між Косовом та Сербією. Ну і серед іншого ще маю привести цитату речника диктатора Путіна Піскова. Він сказав, що Вучич не звертався за допомогою до Путіна, а відомо, і це реально відомий факт, що Пісков завжди бреше, тож, скоріш за все, звертався. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.